Наступне питання про організацію надання адміністративних послуг. Віра Євгенівна, попрошу буквально коротко, бо в нас багато, багато питань. Можливо, краще буде потім запитання відповідь. Доброго дня, шановний голово, президія, члени. Я буду максимально коротко і буду очікувати на ваші запитання. Управління надання адміністративних послуг, тобто ЦНАП, ви всі знайомі, більшість з вас знайомі з його роботою, утворений з метою забезпечення надання адміністративних послуг на території Донецької територіальної громади. Управління знаходиться в сучасному відремонтованому і облаштованому приміщенні по вулиці Грушевського та віддалених робочих місцях адміністраторів, що знаходяться в кожному старостинському окрузі територіальної громади. Віддалених робочих місць у нас 18. Основною метою ЦНАП є організація на задоволеність громадян, мешканців територіальної громади, якістю послуг. Основними нашими перевагами є єдиний відкритий простір, ввічливе ставлення персоналу, зрозумілі процедури, терміни, чітко визначені строки, комфортні умови для клієнтів, економія часу та ресурсів громадян, максимальна результативність. До складу нашого управління входять три відділи. Це відділ адміністрування, державної реєстрації, реєстраційних процедур та оформлення паспортів. На сьогоднішній день надається більше 224 послуг, видів послуг. Аналізуючи послуги, що надані за два квартали, тобто за півроку, з січня 21-го, відділом адміністрування надано більше 11 тисяч послуг, відділу оформлення паспортів – 7 тисяч послуг, і відділом державної реєстрації – понад 1200 послуг. Це загалом біля 20 тисяч послуг за квартал. Надходження до міського бюджету за цей період склало понад 317 тисяч гривень. ЦНАП працює 7 днів на тиждень, 5 днів на тиждень, перепрошую, 7 днів на день безперервного обіду. На території кожного з 18, як я вже зазначала, старостинських округів також функціонують віддалені робочі місця. І ми максимально хочемо зробити доступними послуги саме для сільського населення. Сьогодні у ЦНАП створено умови, щоб громадяни та суб'єкти господарювання почувалися комфортно. Хочу зазначити, що ми другі в області, у кого є попередній запис. Можуть через сайт міської ради або сайт ЦНАПу зайти і записатись на відповідну годину громадяни, коли їм зручно. Безпосередньо в приміщенні ЦНАП облаштовано пандус. В головному офісі і в чотирьох старостинських округах є посттермінали для оплати послуг. Працюємо над розвитком цієї мережі і оплати послуг для інших новостворених ВРМ. І також у нас є смс-розсилка про отриману послугу. Громадянам надходить на мобільний телефон повідомлення про виконання. Тоді вони звертаються до нас і вже згідно прописаних вимог отримують результат. Також у нас є сторінка Фейсбуку. Наші адміністратори з задоволенням зустрінуть вас з посмішкою. Дякую. Дякую, Віра Євгенівна. Чи є запитання у членів виконкому? Немає. Всі були в ЦНАПі, бачили, могли відчути якість надання послуг. Є над чим попрацювати, ми будемо прагнути до реалізації всіх високих показників. Дякую, дякую. Обов'язково зараз подивитися, я знаю, вже ведеться моніторинг навантаженості, у нас і повідомлених робочих місцях і так далі. Я думаю, що до кінця року ми проведемо аналіз і потім прошу дати ті пропозиції, які будуть. Тут ми в проєкті рішення, в принципі, так і зазначаємо. І відповідно перелік послуг. І вести моніторинг якості також. Якщо немає зауважень, пропозицій у членів виконкому, тоді пропонується проголосувати за даний проєкт рішення виконкому, який складається з трьох пунктів. Він у вас був розданий. Є інформація взяти до уваги, визнати роботу задовільною і контроль за виконанням поставити на покласти на керуючого справами. Нема зауважень. Хто за такий проєкт рішення, прошу проголосувати. Хто за, прошу пустити. Хто проти, отрималось. Руслана Ігорівна, отрималось. Рішення прийнято, дякую. Можна казати і чому не можна, але це в обговоренні.
не після голосування. Я би просто хотіла наголосити, що можна було сказати, що створення такого ЦНАПу – це, перш за все, заслуга Світлани Олександрівни Сапетної. І те, що ви зараз бачите, воно це є, тому що це її дещо. І поки що невелика заслуга. Я думаю, що ви обов'язково підтримуєте цю роботу, яку вона зробила, і контролю покажете цю роботу, яку ви зробили. Дякую, Руслана Ігорівна. Скоро буде рік. Та від того, коли почав працювати ЦНАП, ми однозначно відмітимо всіх людей, які приклалися, і Світлану Олександрівну в тому числі. Дякую. Наступне питання. Дякую.